Друзі, всім привіт, добрий день. Це Олег Борисов та Діма Білобров. І це програма саме так. Це Київ голос, інформаційна і комунікаційна. І яка інша будь-яка вибирайте, яка вам більше подобається. Утім, вона набагато більш серйозна ніж Київ Монінгшоу. І набагато вона більш ґрунтовна, я б сказав, так програма, яку ми обговорюємо нагальні проблеми Києва, нагальні проблеми наших і ваших спільнот. І я думаю, що ви можете долучатися до нашої розмови, адже сьогодні в нас дуже цікава гостя. Зараз олеже і представить без проблем. Взагалі сьогодні будемо говорити взагалі про навчання, про все, що цього стосується з Оленою Фіданян, директоркою департаменту освіти і науки, при КМДА. вітаю вас. Доброго Добрий дня. День. дякую, що долучились до нашої розмови. Як у вас справи скажіть? Киє? Тому все про роботу та про роботу. Ви знаєте, напевно, я теж буду говорити про роботу, бо е, дуже багато чого хочеться розказати киянам і гостям міста Києва, саме що стосується сфери освіти. Давайте розпочнемо з нагального. Віталій Кличко вчора оголосив, що до 30 Атого квітня у нас подовжено режим повного такого локдауну, мовно кажучи, такі посилені карантинні заходи. Ну і до вас профільне питання Узагальнено Давайте розпочнемо з того, як це відзеркалиться на учнях, на школах, на навчанні, на дистанційці. Ви знаєте, за рік роботи в змішаному дистанційному навчанні освіта стала набагато сильнішою. Ми вже більш міцно стоїмо на ногах. Ми не працювали певні свої практики, в тому числі управлінські, як керувати дистанційним навчанням. І я би говорила не тільки про школи. Я би звернула увагу на дошкільні заклади, позашкільні заклади, професійні заклади, тому що ми всі сьогодні перебуваємо в режимі повного локдауну, як ви назвали. По суті, ми повторюємо шлях попереднього року 20-го в цей Період ми також перебували в такому ж локдауні, тільки він був більш жорсткий. Ми маємо певні пом'якшення навіть у своїй системі. Я про них можу наголосити, але у нас інформації настільки багато, що не знаю, що встигнемо з вами. Бо, окрім наприклад, анонсованого будь ласка, анонсованого прийому до перших класів, я б хотіла звернути на те, що ми зараз призупинили початок прийому до дошкільних закладів. А ми цього року чекаємо на більше ніж 20 тисяч дітей до дошкільних закладів, і на 30 Тисяч першокласників, чому призупинили, тому що система розсилає запрошення батькам в їх персональні кабінети, і батьки в межах 10 днів мають підтвердити своє бажання віддати дитину до певного закладу або не підтвердити. А підтверджують вони це приходом до закладу з написанням заяви та надання певних документів. Так як сьогодні батьки не можуть прийти до закладу як до дошкільного, так і до школи, то ці прийоми призупинені, але це не означає, що Хтось отримає якусь перевагу над кимось. Ви сказали про покращення ситуації із дистанційним навчанням. Я все ж хотів би повернутися до цього. Можете уточнити про що йдеться дуже коротко, отак. От от раз. ми острівцями. мали певні нюанси попереднього року. Так, наприклад, вивчивши ситуацію, а ми з адміністраціями закладів освіти дуже серйозно її досліджували. Що стосується загальної середньої освіти, ми мали випадки, коли вчитель не мав персонального комп'ютера і не міг підключитися до. До уроку або персонального гаджета. Ми мали б випадки, коли діти з малозабезпечених або багатодітних сімей не завжди мали можливість підключитися до онлайн-уроку. Що ми робимо цього року? І ми це робимо починаючи з вересня місяця, бо періодично, так як кожен заклад має певну автономію відповідно до нового закону, в тому числі організаційно або адміністративну, то періодично починаючи з 1 вересня, заклади переходили то в дистанційний режим навчання, то один клас, то паралель. То в змішаний режим навчання, що дозволено нами у випадку, якщо педагог або учень проживають в кроковій доступності до закладу освіти, і вони не мають відповідного обладнання для проведення дистанційного навчання або для навчання дистанційно, адміністрація закладів дозволяє таким учасникам освітнього процесу приходити до школи і окремо в одному класі одному за дотримання санітарно гігієнічних норм проводити урок або навчатися у мене а у тебе є От, у, мене давай, давай. у мене поточнення, враховуючи на те, що зараз вже немає такої е, такого дефіциту тестів на коронавірус. Є навіть експрес-тести. Чи йде мова про те, що Київ безпосередньо буде забезпечувати вчителів такими експрес-тестами? Ну аби бодай трошки, але обезпечити і себе і дітей. Ми проводили цю роботу починаючи з жовтня, і саме ми відпрацювали систему. Коли якщо вчитель пройшов тест, якщо ви пам'ятаєте, що восени це затягувалося в часі до тижня, то вчитель отримував якнайшвидше відповідь для того, щоб міг повернутися до освітнього процесу. Зараз що робить країна і відповідно і Київ у своїх межах це ми про відбудеться щеплення усіх вчителів, які будуть задіяні на зовнішньому незалежному оцінювання. А якою вакциною? Е, так, китайською, китайською, все. К, так китайською, в, да, китайською вакциною. Вони вже завезені. Зараз ми формуємо списки, проводимо опитування вчителів. Але ми рекомендуємо їм усім, бо вони прийдуть на зовнішнє незалежне оцінювання, де буде шаленне перемішування е, випускників. Вони з різних шкіл, різних е, соціальних е, прошарків, називаємо це так. Вони мають різний стан здоров'я і для їхнього. Убезпечення потрібно пройти щеплення? Ну, відповів вам, що таких педагогів, які будуть брати участь в зовнішньому незалежному оцінюванні цього року, в місті Києві понад 9000 тисяч. Скажіть, будь ласка, е, наскільки взагалі є, наскільки сильними є от ці норми е, щодо того, що от е, школярі не йдуть до школи, наскільки вони є? Адекватними, давайте я так не дуже обережне слово, утім, хай воно буде. Вони йдуть до школи на дітей не так сильно розповсюджу у дітей, не так сильно розповсюджується коронавірус, як серед дорослих і серед літніх людей. Чи є адекватними ці заходи для того, щоб захистити дітей, наприклад, а не для ну а чи не варто зробити пом'якшення у цій ситуації? Хоча очевидно, що для дітей ця система є більш безпечною зараз, і коронавірусна хвороба не так сильно розповсюджується у них. Ви знаєте, ми живемо з вами в величезному мегаполісі і маємо враховувати декілька е, нюансів нашого життя. Я є освітянкою, але я зараз вам назву, які саме фактори впливають на те, навчаємося ми дистанційно, чи ми навчаємося змішано чи очно. Звичайно, ми, як освітяни, повірте, шаленно хочемо тільки очного навчання. Я, як вчитель, я звикла бачити очі дітей. Якщо я не бачу їхні очі, у мене немає контакту. Я менше розумію, наскільки вони розуміють навчальний а матеріал. В зумі це То окрема те. я вам розкажу. Ні, я вам розкажу це окрема культура. І ми говорили з педагогами, і говорили з директорами, що нам треба формувати на сьогодні культуру навчання в зумі, тому що дуже часто і густо, особливо підлітки. Я сама заходила на уроки. Я відвідала декілька уроків в зумі. Мені було дуже цікаво це. Вони не показують своє обличчя. Вони іде чорний квадрат. Практично по малевичу, де підписано прізвище, або вони виходять під якоюсь картинкою. Я цікавилася навіть у мам у батьків, чому так відбувається. Якщо це підлітки, то мами пояснювали тим, що дівчата говорять, що вони зранку не так виглядають. Ну я їм заздрю в їхньому віці, бо вони точно виглядають на всі 120%, Вони цього ще не розуміють. А іноді говорять, мами: діти е, соромляться того, що є на їхньому фоні. От тут ми переговорили з директорами шкіл. Що нам треба попрацювати з вчителями інформатики і відпрацювати єдиний фон для певного класу? Ну, наприклад, ми ж можемо виставити сьогодні. Дозволяють сучасні технології виставити так. фотографію класу, до якого всі звикли. Да, і ти сидиш на фоні класу, але ти перебуваєш у себе вдома. Так, ми відволікаємося, бо я можу розказувати вам безкінечно, бо це є рідний для мене дуже близький процес. І так, що на нас впливає, чому ми сьогодні все-таки підтримуємо дистанційну освіту? Що Таке е, взагалі школа або садочок, або позашкільний заклад це е, е, сукупність людей, це велика кількість людей, це міні-підприємства. І якраз педагоги вони з'їжджаються з усього міста, вони користуються транспортом. Що нам говорять медики? Вчора говорив Віктор Ляшко: що найбільше захворювань люди заражаються саме в транспорті. 90% людей, які отримали вірус, це ті, які користувалися транспортом. Тому приїзд педагога, його доїзд до свого робочого місця відповідно є загрозою. Потім сьогодні ми з вами залежимо від медицини. Скільки ліжок, скільки кисню є в місті, і е, коли ми робимо певні заходи, ми упереджуємо часто й густо захворювання. І ще на що звертають медики: хвороба помолодшала, вона вражає більш молодших, е, більш молодше населення. І нам з вами іноді, щоб розірвати ланцюжок, треба закритися і опинитися в ізольованому середовищі. Ми не закрилися, не опинилися в ізольованому середовищі. Я вам можу бути свідком того, що заповнені зранку, о сьомій ранку, заповнений громадський транспорт. Я не знаю, хто всі ці люди. Я не знаю, які спецперепустки вони демонструють. Ну просто чесно кажучи, очевидно, що система працює з дірками. Система з дірками, і це очевидно. Я просто не, не не до кінця розумію, наскільки от наскільки це загрожує залишати дітей вдома, якщо вони там, я не знаю, можуть просто вийти, провітритися і щось подібне. Наскільки воно є гіршим ніж те, що вони постійно у закритому просторі, постійно з батьками, яким треба працювати, яких ніхто вже вдруге не відпустить, наприклад, у відпустку, як це було минулого року, чи ніхто їх там просто не відправить, відпочивати чи якось і і чи на віддалену роботу. Я киянка ходжу Києвом і маю вам сказати, що я реально дивлюся на речі. І окрім того, що ви говорите про транспорт, я скажу про інше. Щоп'ятниці я і дивлюся, чи тривають ремонтні роботи, тому що в деяких закладах це дуже зручно зараз скористатися і провести ремонтні роботи не в приміщенні, а яке на вуличному просторі. І перебуваючи минулого тижня в одному закладі одного з районів, я не буду називати, я навіть не Змогла сфотографувати вуличний простір, а саме е, там, де є тренажери, качелі. Бо там було стільки дітей, і саме дошкільного віку разом з мамами бабусями, і е, це був такий певний вулик на шкільній території. Uh -huh. Ми йшли з директорами, я поставила питання. Кажу, господи, ми зробили добру справу, зробили тут таке ігрове містечко. А тепер що ви робите? Бо таке враження, що ми не пустили дітей в школу. Школярів, до речі, там не було, бо вони в цей період перебували на дисплеї. Станційному навчанні, а от саме дошкільнята, ну просто їх було забагато на маленькій території. Вона каже: Олена Грио, що робити? Прогнати, ми не маємо права, викликати поліцію, ми це робимо. Стрічки ми щовечора навішуємо, батьки приходять, зривають і з дітьми граємо. Давайте говорити таким чином: це вибір кожної родини. Він є свідомий. Ми ж, як е, ті, хто стоїть на сторожі роботи певної установи, має маємо зробити все, що від нас залежить: пояснити, попередити і упередити. А кожна доросла людина сама для себе приймає рішення. Дякуємо за цю відповідь. Я нагадаю, що Олена Фіданян у нас в гостях це директорка департаменту освіти і науки при КМДА. Кожен наш слухач або телеглядач може поставити будь-яке питання, написавши на наш студійний вайбер за номером 098 009 98 98, Ну або ж зателефонувати у прямий ефір на номер 044 33 чотири 98. Отже, пані Олена, наступне. Тема і наступний пункт питання це правила прийому дітей до школи в умовах карантину. Які вони чи змінені вони? Давайте по пунктам. Ну і звісно, для тих, хто нас слухає, контакти, куди можна напряму зателефонувати і дізнатися всі правила, так, так би мовити, онлайн консультацію отримати. Ну, перші контакти у нас на сайті департаменту освіти є окремий банер. Він стосується дистанційного навчання. Так само буде вивішено окремий банер про прийом до дошкільних закладів і перших класів. Ми це робимо традиційно тоді, коли ми оголосимо про цей прийом десь за тиждень. Чому ми зараз цього не робимо? У нас було вже оголошено з 12 квітня у зв'язку з тим, що розпочався локдаун. Ми перенесемо прийом, але хай кияни не хвилюються. Абсолютно такого е, подібна ситуація у нас була попереднього року. Ми його відтермінували, навіть не розпочавши. Він буде розпочати після того, як локдаун завершиться, коли батьки зможуть фізично прийти і подати документи. Що, е, які, як буде відбуватися прийом? До дошкільних закладів батьки отримують в свій персональний кабінет, електронне запрошення, що їхня дитина є першою, другою, е, що їхню дитину запрошують прийти саме в це. Цей садочок у кожного з батьків є 10 днів подумати, чи їх влаштовує цей садочок, бо часто і густо батьки обирають 5 і більше садків. У нас, до речі, був один експериментатор попереднього року, який обрав всі садки міста Києва, позначив у себе в персональному кабінеті, а потім отримував запрошення і відповідно обирав. Дозвольте, от якраз ви цю тему зачепнули. Колись я не пам'ятаю, з ким ми спілкувалися з департаменту освіти е, у цій студії, але а Ганна Стростенко тоді говорила точно. Вона сказала на Упне, що через таких експериментаторів в системі загальній пишеться, що недостатня кількість місць. В садочках, а насправді одна людина, вона бронює всі садочки, і система каже: вибачте, недостатня кількість. А відстежити якось можна угу. взагалі садочки. Це дуже цікава тема. Її можна присвятити окремо нашу з вами зустріч. Я, я думаю, не, не одну передачу, тому що ви собі навіть да ви навіть собі не уявляєте. Ми раніше говорили, наші садки переповнені на 100 місць 120, 113 дітей. І дітей. Це переходить в політичну маніпуляцію так, і площину. Зміни в чому і політики цим постійно виходячи на вибори, вони говорять говорять, подолаємо чергу в садки. Так, от коли ми запровадили свою систему електронного запису до садків, яка два роки поспіль дає нам чітку інформацію, скільки дітей прийшло в садочок, не скільки туди записалося, не скільки є в списках. Бо ми всі з вами звикли, що таке школа, прийшов тобі, поставили букву «Н» і за тобою відслідковують, щоб ти не прогулював. В садках такої системи не існувало. Але і ще що? Система має прямий зв'язок з батьками. Система відмічає. Кількість присутності дні присутності дитини в садочку, і за цією кількістю нараховує батькам оплату за харчування. Нікого не можна обманути. Ми маємо подвійний контроль: один від батьків, коли вони сплачують. Інший від нас ми бачимо через систему, скільки дітей є. Так, от починаючи з доковідного, доковідного, 19-го року, коли ми вперше побачили реальну кількість дітей в садках. Їх відвідування тоді було найвище 62% я вам скажу, що як директор департаменту я вирішила розказати громаді, що ні, все-таки є садки, наповнені на 100%. Ну, хоча б якийсь тиждень ходять туди діти, ну, наприклад, коли Новий рік або Святий Миколай. Ми перевірили всі садки міста Києва. Я хотіла знайти 100 таких садків. Ми знайшли 9 відвідування, в яких за навчальний рік становило 81%. А в чому причина? Записують дитину, так як ти запас. Писав дитину до садка, тобі не треба за це сплачувати за тобою. Рахується місце, бо сплачують батьки тільки в тому випадку, якщо її дитина поїла у садочку. Місце за тобою забито. В садочку наполовину менше дітей приходить у групу. А ти собі задоволений і щасливий. Звичайно, немає єдиного показника по всьому місту, бо зараз батьки можуть написати. А у нас не в сад... не так в садочку, так шановні батьки. В садках є різниця від 30% Наповнюваності групи до 80% відсотків тобто, наповненості групи. Тобто можна. Е... Підкреслити всю цю розмову тим, що насправді місць в садочках вистачає, вистачає просто неправильне або таке собі трошки несправедливе розподілення від батьків іде. Правильно, так і е, законодавство колись існувало е, так, що якщо дитина два місяці не відвідує садок, то її мали право відрахувати. Потім ми звертали з вами ну демократичними відкритишими, щоб ні на кого не тиснути, але недавно постановує кабіну повернути цю норму з. Січня місяця 21-го року норму повернули, і тепер ми робимо аналіз того, скільки ми маємо в садках дітей, які протягом двох місяців. А у нас, вибачаєте, ми вже порахували. Є такі, що з 1 вересня не відвідували садочок в тут туди, туди заяву, документи, зайнявши місце. А дитини фізично не було жодного дня з 1 вересня. Чи можна зараз у відсотках? Умовно сказати, яка заповненість садочків зараз у Києві? От якщо всі, всі докупи зібрати садочки? Дві ми маємо щоденну інформацію. Скільки прийшло дітей в садки щоденну до локдауну, до того як ми з вами закрилися цього разу? Це було сорок Якщо ми візьмемо. Після нового року пам'ятаєте, у нас там теж був е, міні такий міні локдаун. Коли дошкільнята все таки дошкільнятам було дозволено відвідувати дошкільні заклади, і вихователі виходили на роботу. Так, от нас тоді були садочки наповнені. Увесь садочок наповнений на 8%. Жах, то це вони порожні виходять. Так, а ми з вами, як громада, витрачаємо гроші угу. на тепло, на освітлення. Це ідуть міські гроші, а е, послуга людям не потрібна. То виходить величезне питання. То е, нам треба е, все-таки може навести трошечки лад, здійснити такий певний аудит, і після того тільки вирішувати, що далі робити з садочками. Але може повернемось до першого до першачків. От да. я якраз вже вже да. Хвилини хочу повернутися них. Тут просто хочеться питати, питати і питати. Я Бо можу розказати вам дуже ці... багато цікавих речей. І так, першечки попереднього так. року, ми розпочали прийом до перших класів у зв'язку з локдауном в день захисту дітей 1 червня. До 1 червня у нас з вами е, дуже далеко. Е, сподіваюся, що цього рок... року ну е, ми раніше повернемося до навчання очного і повернемо саме до шкільнят і учнів початкових класів першу чергу, тому що ми, як фахівці, вважаємо, Вважаємо, що ця категорія дітей. До речі, один батько колись мені говорив: не називайте наших дітей контингентом або категорію. Вибачте, за мій, за мій словниковий запас, чиновницький. Ну що саме ці дітки потребують контактування і соціального адаптування для життя в нашому світі, тим паче в непростому світі міста Києва. І так у нас багато часу багато залежить шановні кияни. все таки від нашої дисциплінованості, від нашого сумління і любові до своєї. Іх дітей не треба любити чужих любіть своїх дітей, і так як тільки ми відновимо прийом документів до перших класів, в першу чергу, перший місяць, увесь перший місяць, ми будемо приймати дітей, які зареєстровані на території, яка закріплена за певною школою, до речі, постанова кабінету міністрів внесла ще одну зміну до дошкільних закладів. Тепер за ними теж закріплюється територія обслуговування. Не, це вона закріплюється за людьми, які є прописаними в якомусь районі. У нас уже не існує поняття прописка. Це старе, існує. це старе радянське слово, які зареєстровані за даним місцем проживання. Ну, ну що ж, реєстрація Torah... Так, в нас, в нас <áfic ATP _2> знаєте, як митрополітені за заліплено старі написи. Там викликайте диспетчера, заліплено російською мовою. Там, от згори, там де було uh, радянські ще значки, да. і там і там от, зараз вже українські. Ну, Телефонуйте. Люди лінії це я людина, так. яка народилась в радянському союзі, а ви доволі молоді. Тому я так знаєте трошечки поюрнічала. скажімо так, ну а що я не можу, можу. Я люблю хуліганітя юрнічати, Я вам чесно. Тобто зареєстровані все ж таки так, для ті, в першу чергу це ті, які зареєстровані на певній території обслуговування закладу. Чому це було зроблено? Це було зроблено після введення нового законодавства і реформи, тому що реформа нова українська школа зробила систему навчання початковій школі. Рівноцінною для усіх вона гарантує рівність отриманих знань. А все ж таки хотілося б дізнатися, що робити ну, тим родинам, в кого діти не і, і в кого родини власне вони проживають у не у своєму житлі, і вони не є зареєстрованими. Що що, що їм робити? Ви знаєте, я навіть скажу вам, що в силу своєї роботи я зустрічаюсь навіть з такими родинами, як коли тато й мама зареєстровані, а дитину вони не реєструють, тому що там є певні е, особливості, хитрощі щодо оплати за квартплату е, менше проживаючих, менше оплачуєш. Що робити? робити? для них не закриваються двері. Що робити навіть для тих, які живуть поруч з якою школою, але їм вони не хочуть обрати цю школу, вони вибрали для соб... для своєї дитини іншу школу. Вони потраплять можливо в іншу школу при наявності вільних сміс, але після зарахування, як ми її називаємо, першої хвилі. Хто хто така перша хвиля? Зареєстровані на території брати, е, сестри тих дітей, які навчаються в закладі. Це дуже важливо. Батькам вкрай складно возити дітей в різні, в різні установи. Школи. Далі діти працівників е, школи, і це не тільки вчителі, це і технічні працівники, це і працівники кухні. Е, нам було Дуже цікаво порахувати, бо ми всі говорили: о, діти працівників, їх так багато. Вони тепер всі зайдуть в школу без всякої черги. За всі попередні роки це ледве дотягує 3% від загальної кількості дітей, які йдуть перші класи. А цього року, нагадаю, ми очікуємо з вами знову на 30,5 тисяч першачків, як і попереднього. Щоб ви могли побажати, я не знаю, людям, які. Діти, кого будуть цього року віддавати дітей у перший клас? Окрім щастя, здоров'я. Та, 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 окрім, окрім здоров'я, найперше. за першою своєю освітою я вчитель початкового класу. Завжди раджу одне і те ж: не обирайте стіни, обирайте вчителя. Часто, коли мене запитують, а, от так до якої б вчителя ви порадили віддати свою дитину, ставлю наступне питання. А що ви скажете про свою дитину? Вона у вас халерік, сангвінік, міланхолік. Яку вчительку треба вашій дитині? Вчитель дитині треба вчителя як маму, яка супроводжує, веде за руку. Дитині треба вчителя більш такого жорсткого, можливо, трошки строгого, вимогливого? Ви маєте відчути якого вчителя ніхто як більше, як краще ніж батьки, не знає, якого вчителя треба дитині. Потім я вам маю сказати, чому ми так трепетно обираємо саме вчителя початкових класів. Ніхто не задумується. Вірніше, психологи рідко говорять про те, який стрес переживаємо. Ми народжуючись з вами, переходячи із середовища зло на матері у цей світ це дуже складний перехід. Жодна дитина не може цього переказати. Що таке перший клас? Це як народження. В іншій системі це дуже складно. Це треба ознайомитися з приміщенням. Це треба зрозуміти, куди рухатися. Це треба звикнути до тьоті або дяді. Бо у нас все-таки дуже мало, але є чоловіків, які є викладачами в початковій школі. Це дуже серйозний психологічний процес, від якого залежить успішність дитини в подальшому. Навіть скажу вам більше часто, дивлячись на дорослих, я розумію звідки їхні. Фобії, кажу, ну там щось в школі не склалося. Бо всі, у кого хто любив свого вчителя, хто любив е, школу і хто ж ш... ішов туди з радістю, вони успішні в своєму житті. У мене складається враження, що я на прийому психолога. <говорю> я, я, я і... на, на нас дивляться. <говорю> на нас дивляться <говорю> <говорю> такі <говорю> я чиновник. <говорю> <говорю> Ми все розуміємо про вас. Шановні, шановні ведучі, одне у мене є одна знайома: не бійтесь міняти школу і вчителя. Якщо ви відчули, що це не ваше, не вашої дитини поміняєте. у мене є одна знайома, вона багатодітна мама. У неї четверо дітей. Всі четверо ходять в різні школи. При тому вона періодично їх міняє. Наприклад, вона говорить, тобто вона в той момент, коли вона завозить останню, вона вже забирає першу. Я, не... я вам я вам не скажу, як вона розподіляє це. Це якась у неї унікальна система. Але що мені подобається? Вона говорить: от ну умовно називаю, Марія Іванівна в початковій школі була золота, але вона була золота для мого хлопчика. А для ді. Дівчинки мені потрібна Олена Петрівна, і вона знаходить таких людей, uh -huh. і вона не жалкує свого часу. І вона сміливо з дітьми з різного рівня навчання, е так простою, простою мовою від початкової школи до середньої, і до старшої. Вона міняє заклади дітям і її діти дорослішають, міцнішають і обирають саме те, що їм треба для, для їхнього навчання. Я пропоную за стаціон. Нар взяти, запрошувати пані Олену до нас у студію. Як мінімум, приємна розмова, фахова та ще й психологічна. Та ще й ми дізнаємося, які проблеми в да. нас були на першому класі. І, і що ми взагалі могли зробити? Дякуємо, да, пані Лено. На жаль, ефір ефірнича завершується, Я але вам стільки не розказала. Я вам не розказала про, То приходьте, приходьте. про те, що Різні до нас 1 вересня впроваджуємо дистанційне навчання, закріплюємо за тими школами, які найкраще справляються, і більше батькам не обов'язково бігти до приватних закладів. Клас. Я, дякую. врахуючи на те, що слава Богу. У нас до вересня ще багато часу. Ми вас вже запрошуємо. Приходьте, будь ласка, наступного тижня без проблем. Завжди раді влітку Враховуючи те, що я до вас напросилася. Так. А, а ми до речі, дивимося. Я подумаю. А, а я що? шановні? В нас Все... добігає кінця часу. Ефірно. А я маю це розповісти. Телеканал не вибачить сьогодні. Зранку нам надсилає титри. Олена говорю, Діма, це штафіданян, яка в департаменті освіти. Ого це правда підтверджую. Дякую серйозно. пані паніку дуже раді вас завжди бачити. Пишіть, дзвоніть, надсилайте гроші. як так. Дякую Чекаємо. вам. Я не почула питань від киян, але на, на Фейсбуці я вам чесно кажу, завжди читаю і бачу більше, звичайно, негативних звернень. Але тим не менш, треба все роз'яснювати. І це є комунікація. Наступного разу суто зробимо ефір по питанням наших слухачів. Дякую. Дякуємо вам. вам, Олена Олена Фіданян, директорка Департаменту освіти і науки, при Київській міській державній адміністрації була гостем студії. Дякуємо, що були разом із, із вами з нами. з нами. Всі були разом. Діма біла і почуємо вже завтра. Дякую і всім пока.